Моє вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі проєкт «Лучани ПРО». 18 травня в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Чи оновлюють волинські чоловіки свої дані, йдемо питати. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого. Чи знаєте ви, що з 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію? Так. А чи оновили свої дані? Ні, ще. А будете? Ну, планую якось з друзями разом всі, щоб не тинятися туди-сюди. А зараз там черги, то десь на середині краще, коли черги пройдуть, там казали. Чи знаєте ви про те, що з 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію? Та добре. Набув, то не був. А ви будете оновлювати? Хто я? Я вже обновлений. А як оновився? З самого початку війни обновився. Ну, мій син то служить вже 4 роки. А таких знайомих я знаю. Ще ні. А ще будете? Буду. А коли? Якщо не протягом 60 днів. Знаєш. Я в курсі. Але не буду говорити, вибачте. Чи ні, поки що. А будете? Да, да. А як будете? На інтерв'ю. Як будете? Ну, на роботі відправлять, напевно, і піду. А самі підете чи? Ну, сам, звичайно. Є знайомих багато, які також підуть на роботу. Ну, всі, напевно, з ними підуть. Зайці. Ні. А будете? Можливо. А чому сумніви? Не знаю. Якось так собі. А знайомі ваші будуть? Не питався, не знаю. Я не в розшуку. А коли? Вчора. А як оновлювали, розкажіть? Резерв плюс. А це в електронному вигляді? В додатку. Я не оновлював, бо я знаходжуся там. Скажіть, будь ласка, чи оновлювали ви свої дані в ТЦК згідно з нового закону про мобілізацію? Ні, ще не оновлював. А будете? Не знаю, то побачу. А знайомі ваші оновлювали? Не знаю. Чи оновлювали ви свої дані згідно нового закону? А як? Питання. По резерві. А знайомі ваші оновлювали? Не знаю, бо ми ще не спілкувалися. А розкажіть, як взагалі відбувається цей процес оновлення? Завантажуєш додатка. Як ви? Через той маркет. Завантажив додатка, типу, через банкінг увійшов в систему, підтвердив свої дані і все. Ні, я не оновлював своїх даних. А будете оновлювати? Ні, не буду оновлювати, бо я виключений з обліку. Поки що ні. А плануєте? Ну, так, звичайно. А коли плануєте? І як будете це робити? Через електронний кабінет, скоріш за все. А ваших знайомих багато оновили вже свої дані? Не питався. Поки що ще не питався. Скажіть, чи оновлювали ви свої дані згідно? А плануєте? Так. Коли плануєте? І як будете це робити? Напевно, через місяць. Ну, схожу туди. Ну, це ЦК мається на увазі, так? Ні, в мене немає знайомих таких. А у вас, можливо, теж немає. У мене такий возраст, що мені не треба оновлювати. Ага. Мені 65 років. Ще ні. А будете? Так. Ні. А плануєте? Ні, не визивали. Зрозуміло. А чому? Не планую. Ну, я щось чув там, які закони прийняли, да? Так? Закон про мобілізацію, новий 18-го. Ну, я ще просто не читав, не знаю то. Бо я не служив нічого такого, то ще там нездорове таке. Але якщо треба, то, мабуть, піду. Кон. А як ви це робили? В якій формі? Через реєстр плюс. Так, згідно нового закону. А буде? Ну, куди дінеться?